Інфраструктура Херсона повинна змінюватись, ставати комфортною, якщо ми хочемо, аби молодь залишалась жити і працювати в рідному місті та рідному краї, говорить народний депутат України Павло Павліш. Тож карантинний тиждень у лютому депутат Верховної Ради України Павло Павліш провів активно, працюючи і в окрузі, і водночас в комітетах. В нас проходять онлайн-засідання комітету, в яких я приймаю участь. І зараз в мене є можливість, крім того, що так як засідання комітету у нас проходять в більшості в онлайн-режимі, то ми ще зараз є можливість працювати на окрузі. Зайняв активну позицію Павло Павліш і в регулюванні питання підприємців щодо реєстраторів розрахункових операцій. Я вважаю, що в будь-якому разі застосування РРО – це важливо і цей процес потрібно продовжувати. Єдине тільки необхідно ті питання, які ж люди ставлять щодо того, щоб зменшити їм штрафи або відмінити штрафи в цей перехідний період, то я з цим також погоджуюся. Але для того, щоб ми все ж таки суспільство трохи могли дати можливість такого перехідного періоду, то я був соавтором законопроекту, який відтерміновує штрафи за те, що використовується РРО до кінця 2022 року. Повинно бути виважене рішення щодо підприємців, бо від цього залежить і наповнення бюджетів громад, переконаний народний депутат України Павло Павліш. Кожна громада – це окреме питання, і формування бюджету кожної громади, воно одне від одного відрізняється. От сьогодні ми спілкувалися з головою Великокопанівської якраз об'єднаної територіальної громади Валентиною Дмитрівною, яка повідомила, що в них якраз бюджет громади формується більше від надходження від підприємницької діяльності. Хоча ми Херсонщина і аграрний край, то якраз з цієї громади землі і надходження від оренди землі дуже маленькі, тому що там невелика площа. Тому якраз для таких громад підприємці, які будуть використовувати ті ж самі реєстратори розрахункових операцій, вони збільшать і надходження до місцевої громади. Активно співпрацює Павло Павліш з громадами Херсонщини, допомагаючи з реалізацією різних проєктів. Так, у освітніх закладах Скадовської громади з'явились нові харчоблоки. У Вільненській школі Нижньосірогуйської громади йде монтаж нової системи опалення. Нове обладнання отримав Центр первинної медико-санітарної допомоги у Таврійську, а Великолипетиська громада отримала обладнання для ремонту доріг. У Новій Каховці з'явився новий багатофункціональний майданчик на стадіоні «Енергія». Реалізуються спільні проєкти і в Чаплинській, і в Білозерській громадах. У нас пройшла децентралізація і є такі питання, які, можливо, ще на протязі там років будуть якось довирішуватися. Да? Але ж ми розуміємо, щоб ці роки пройшли і ці громади ще мають пережити цей період і розвиватися. Тому, коли є така можливість допомагати в розвитку цих громад і якимсь чином покращити життя населення, тому що в віддалених селах і невеличких містечках людям важче жити і отримувати якісь соціально-побутові послуги. Тому якраз в цьому наша і задача, щоб, можливо, їм допомогти скоріше розвинутися в цих громадах, щоб там люди також могли жити, а не думати, як їм кудись поїхати чи змінити своє місце жительства. 2021 рік – це рік великого будівництва. Як результат, було відкрито першу чергу мостопереходу в Херсоні. Цей глобальний проєкт ми ще не завершили, тому що має бути друга черга, але ж вже продвинулися там, ну, я думаю, що відсотків на 60-70. От, і вже можна отримати гарний результат, і я думаю, що люди це бачать і задоволені. Щодо зміни підрядника, то Павло Павліш коментує наступне. Чесно кажучи, мені все одно, хто там буде підрядником. Для мене головне, щоб цей об'єкт був добудований і добудований вчасно. Звісно, якщо буде зміна підрядника, це ми знаємо, що необхідно буде тендер проводити. І в будь-якому разі це збільшить строк на його введення в експлуатацію. Необхідно все ж таки розуміти, в чому
причини, які саме невиконання робіт, об'ємів або неякісні були роботи виконані попереднім підрядником. Візуально те, що ми бачимо, то ми бачимо, що все ж таки перша черга мостопереходу є збудована і збудована доволі якісно, я там не бачу таких великих якихось проблем. Це питання вже до замовника, це облдержадміністрація має відповісти, які саме причини послугували зміні підрядника. І запевняє, що буде і надалі опікуватись будівництвом мостопереходу до його завершення. Я буду робити все на те, щоб жителі Херсона вони почувалися себе в таких гарних умовах, щоб можна було більше зробити і не тільки мостопереход. У нас зараз заклалося будівництво школи на Таврійському мікрорайоні, яка вже там років 25 ми спілкувалися, коли в мене були вибори. Після того з жителями мікрорайону там було започаткована школа, будівництво його, потім в 10-му чи 12-му році її розібрали були, і зараз її знову з нуля доводиться будувати. Але для того мікрорайону, де вже збудовано багато багатоповерхових будинків, і люди, які 20 років там купували чи отримували житло, вже їхні дітки повиростали навіть і вже пішли навчатися і в університет, і поїхали вже. А вони все чекали ці роки, всю школу, щоб можливо було піти поряд з домом до школи. І ця проблема там дійсно вона і зараз є. Тому що їм доводиться їздити в інші школи по місту для того, щоб навчатися. Я думаю, що для них це буде такий дуже гарний проєкт, коли можна буде діточкам там за 5-7 хвилин добратися до школи і навчатися. Це буде дуже добре. А Херсон поступово рухається далі. Ще одне досягнення, яке торкнеться багатьох. Відтепер змінити місце проживання городяни можуть онлайн і не треба стояти в чергах. Для жителів інших міст ця послуга була доступною з грудня 2021 року. Кожен громадянин зможе через Дію змінити своє місце реєстрації і отримати інші послуги, на які необхідно було стояти в черзі там з 4-ї ранку. От, що в наш час є таким досить диким, от, я вважаю так. Ще один амбітний проєкт, який ініціює народний депутат України Павло Павліш, це набережна у Херсоні. І зміни на ній – це лише питання часу. Великі набережні і гарні в Херсоні бути, і ми кожен день, кожен тиждень в цьому питанні просуваємося, хоч і поки ще це такий невидимий для загалу об'єм роботи, який ми робимо, це і спілкування, і переписка з міністерством і відомствами, тому що там багато сторін, які в цьому процесі приймають участь. Це і Міністерство інфраструктури, і адміністрація морських портів, і Херсонська державна морська академія, яка нам пішла на зустріч в цьому питанні, і Міністерство освіти, яке зараз це питання вирішує, щоб передати об'єкт Міністерству інфраструктури. От, і Херсонська міська рада, і мені, як ініціатору цього проєкту, якраз доводиться кожне з цих організацій рухати в такі, щоб воно це питання як можна скоріше вирішилось. І я там чуть не кожного дня на зв'язку з міністерствами для того, щоб вони там вчасно готували документацію, подавали, і я сподіваюся, що ще, можливо, місяць-півтора ми вже перейдемо до того, щоб передали вже цей об'єкт на баланс Херсонської міської ради, щоб можна було вже далі замовляти проєкти і рухатись далі. Так поступово Херсон стає комфортним містом для його жителів.